Студії Діана Коржук. Вітаю. І в цьому випуску дивіться про такі події. Ділянку дороги Криворівня - Чернівці продовжують ремонтувати. Узбіччя теж почищені. На саму дорогу, дорожнє полотно, вже влаштована суміш, яка потрібна для укріплення основи. У Івано-Франківську відбувся інтеграційний захід «Кулінарне єднання». Страви такі смачні, що я боюсь, що не влізу у штани, коли приїду додому. Ділянку дороги Криворівня - Чернівці продовжують ремонтувати. За словами речниці Служби автомобільних доріг в області Людмили Стражник, завершать роботи протягом 2 днів. Гарантія, яку дає фірма-підрядник – 10 років. Докладніше далі в сюжеті. Ремонту дороги Криворівня-Чернівці передували перекриття шляху місцевими мешканцями. Яка там зараз ситуація, далі сільський голова села Великий Рожин Микола Том'юк. По дійсності дорога Р-62 Криворівня-Чернівці на відрізку між селом Чуді і Великий Рожен. Роботи продовжуються, розпочалися і продовжуються. Рух транспорту більше не перекриває. Звичайно, техніка працює. Ремонтують ділянку від Тюдова до Великого Рожина. Це є 35-37 кілометр траси Р-62 Криворівня-Чернівці. Підрядна організація провела регенерацію основи і влаштувала водовідведення. Разом з тим узбіччя теж почищені. На саму дорогу, дорожнє полотно, вже влаштована суміш, яка потрібна для укріплення основи. Нагадаю, вперше дорогу державного значення Р-62 Криворівня-Чернівці жителі Івано-Франківської та Чернівецької областей перекрили 11 вересня. Люди вимагали продовжити ремонт дороги, який призупинили. Друге, люди дорогу перекрили 9 жовтня. Оксана Василик, Роман Кочержук, ЮА «Карпати». На одній кухні зі своїми стравами зійшлися франківські та одеські господині. Це стало можливим завдяки інтеграційному заходу «Кулінарне єднання», організованого спільно івано-франківським та одеськими карітасами. Що саме готували, розповість Ірина Андріїв. Тетяна Чумаченко – корінна одеситка. Проте за ці 3 дні думає над переїздом на Івано-Франківщину. Страви такі смачні, що я боюсь, що не влізу у штани, коли приїду додому. Ольга Палащук приймала у себе Тетяну та її 2 донечок. Каже, зразу знайшли спільну мову. Готувала борщ, капусту тушену, ті ж самі пироги, дирунчики. То, що вони, я питала, що вони таке, ну, не знають. Навіть манку діткам готувала, їй сподобалось, бо каже, манка як крем. Зараз Арміна Акапян допомагає готувати сате. Попри традиційну кавказьку кухню, карпатська, каже їй, також стала до вподоби. Понравився дуже грибний. Сподобався дуже грибний суп, який нам приготували. Ми зрозуміли, що тут грибний край. Ми хочемо з собою грибів узяти. Сподобався хліб з місцевої пекарні. Він по рецепту відрізняється від одеської пекарні. Євген Василига сьогодні допомагає готувати шаурму по-одеськи. Зараз в цей момент я займаюся соусом. Курку замаринував. Там у нас гриби стушилися, картоплю підготовлюємо. Це поки заготовки. У нас швидкий процес загортання, залишилось трішки запекти сам лаваш. Директор Івано-Франківського карітасу каже, крім кулінарної програми, підготували гостям і культурну. Вони ознайомилися з побутом Прикарпаття, відвідали музеї, відвідали різні презентації, походили екскурсію містом Івано-Франківська, поспілкувалися з людьми, поспілкувалися з родинами. І це об'єднує людей, і в той час все-таки є якісь стереотипи в нас, і вони стараються. Ірина Андріїв, Андрій Шостакевич, ЮА «Карпати». У 9-поверхівці, що на вулиці Тролейбусній у Івано-Франківську, трапилася пожежа. Рятувальники евакуювали 4 людей. Деталі пожежі розповіла речниця управління ДСНС в області Світлана Бабушкіна. Як з'ясувалося, загорання виникло в приміщенні кладової на 4-му поверсі 9-поверхового житлового будинку. На пожежі евакуйовано 4 осіб, з них 1 дитина. О 6:33 пожежу було локалізовано, а о 6:42 ліквідовано. Внаслідок пожежі знищено речі домашнього вжитку. Попередня причина виникнення пожежі – необережне поводження з вогнем сторонньої особи.
Франківці здали 27 одиниць зброї до міського відділу поліції у рамках місячника добровільної здачі зброї. Про це на оперативній нараді повідомив Леонід Гончарук, тимчасово виконуючий обов'язки заступника начальника Івано-Франківського відділу поліції. 21 одиниця – це дозвольна зброя, 3 одиниці холодної зброї і 3 одиниці незвільної зброї. Тому за те, що не здав, маємо подання, щоб це зробити і не знати цей проєкт. При в'їзді до КПП «Ужгород» близько 300 вантажних автомобілів стоять у черзі. За словами начальника митного посту «Ужгород» Василя Ігнатюка, близько 40% перевізників із Закарпаття, решта – з інших областей України. Причину заторів дізнавався наш колега Олександр Курта. Вантажні автомобілі стоять у черзі на об'їзній дорозі по декілька днів. Начальник митного посту «Ужгород» Василь Ігнатко каже, наразі в українських перевізників відсутні дозвільні документи на переміщення вантажних транспортних засобів територією Польщі. Ті транспортні засоби, які мали виїжджати з митної території України в зоні діяльності Львівської, Волинської митниці, перенаправляються в зону діяльності Закарпатської митниці. Враховуючи те, що зараз словацькі дозвільні документи в наявності, і вони вільно видаються словацькою стороною, то їх можна вільно придбати, то українські перевізники перенаправили всі свої транспортні засоби в зону діяльності саме митного посту «Ужгород». За словами Василя Ігнатка, близько 40% перевізників із Закарпаття, решта – з інших областей України. День 8-й. 8, так? 8 днів. А ви звідки сам? Житомир. Вперше на цьому переході, і реально ситуація плечевна. Наскільки переходів вже по Україні їздили, ну такого ніколи не було. Ні умов, ні мусорних бачків, ні туалета, нічого нема. Ні води нема. На половинах, хто тут зараз є на даний момент, ті приїхали з інших переходів з України. Бо, якби самі знаєте, дорога в Європу тільки або тут, або Білорусія і ті країни. З п'ятниці з вечора стоїмо. А звідки? Звідки? З Львова. Ні туалету нема, ні душу нема, ні якусь магазинчику піти щось собі кутять. Ну. Щось таке, скажемо, потребність немає, що буде з мене, щось пішло собі, потрібно, почуєш ти машині. У вівторок вранці за межами пункту пропуску при виїзді з митної території України зафіксували близько 300 автомобілів. Враховуючи те, що особовим складом митного посту оформляється за добу 170-190 транспортних засобів, то ця черга приблизно може бути знята за два. За 2-3 доби. Реконструкція бою за ратушу, дві ходи та покладання квітів до поховань стрільців. Ці заходи присвячені сторіччю проголошення Західноукраїнської Народної Республіки. Відбудуться вони 31 жовтня та 1 листопада у Івано-Франківську. Більше розповість начальник міського відділу внутрішньої політики Ігор Кінаш. 1 листопада о 10-й годині в меморіальному сквері відбудеться свято стрілецької пісні слави. В цей час відбудеться панахіда та будуть покладені квіти до могили віце-президента ЗУНРу Лева Бачинського. До речі, спецкомбінат організував і дуже гарно там відставрували цю гробницю родинну. Будуть покладені квіти до всіх хрестів, де є захоронення стрільців Української Галицької армії, які загинули саме у цих боях з частинами польського війська. На території залізничного вокзалу наш муніципальний оркестр духової музики і хор фізико-технічного ліцею в цьому приміщенні виконуватиме твори стрілецької тематики. По завершенню 12-й годині формується колона з площі Перевокзальної через вулицю Громвальську напрямку до пам'ятника діячам ЗУНРу на вулицю Громвальська 11. Новостворену федерацію панкратіону, греплінгу та джиу-джитсу презентували у Івано-Франківську. Скільки спортивних клубів міста та області долучилося до федерації, знає Олександр Букатюк. Анна Котюк, яка займається бразильським джиу-джитсу і ММА, розповідає, чому обрала саме ці види спорту. Ну, там якби, всякі прийоми цікаві, і боротися класно. Мені подобається цей вид спорту. Ну, якби, там на танці я не люблю, на там
Якийсь балет теж не люблю, а це боротися, там, ну, тренуватися, там, займатися і сили додати, це подобається. А з якого віку ви займаєтесь? Скільки років? З 13 років. Віце-президент Федерації розділ «Панкратіон» Ігор Грецький каже, що найбільшої популярності зараз добувають саме ті види спорту, які входять до Федерації. Найпопулярніші зараз види спорту – це панкратіон, греблінг і бразильське джиу-джитсу. Панкратіон – давньогрецьке бойове мистецтво, яке є найбільш наближеним до дуже популярного сьогодні ММА. Греблінг – вид єдиноборства, де поєднані всі види, знайомі нам види боротьби – це і самбо, і дзюдо, вільна греко-римська боротьба, ну і, власне, джиу-джитсу, де це боротьба на підкорення. Загалом до обласної федерації панкратіону, гремплінгу та джиу-джитсу долучилось 10 спортивних клубів міста та області, а це понад 1000 спортсменів. Олександр Букатюк, ЮА Карпати. Це поки всі новини. У студії для вас працювала Діана Коржук. Не пропустіть наступний випуск новин о 20:40.